Друзі, дорогі кияни, Київ продовжує тримати оборону. Російських військ в столиці немає. Але наші військові, правоохоронці, тероборона продовжують виявляти і знешкоджувати диверсантів. Вночі були зіткнення і перестрілки. Знищили кілька великих диверсійних груп. Саме для вашої безпеки, безпеки мешканців, ми запровадили комендантську годину до завтрашнього ранку. Не виходьте, будь ласка, на вулиці. Вийти можна тільки, якщо за сигналом повітряної тривоги ви йдете в укриття. Росія обстрілює житлові квартали столиці України. Росія вбиває українців по всій Україні. У Києві від початку атаки з 24 лютого загинуло або померли 9 мирних жителів, в тому числі 1 дитина. 4 невідомих особи та 18 військових і бойців тероборони. Поранені 106 людей, з них 47 цивільних. Зокрема, 3 дітей, в тому числі 17-річний курсант. Зранку на вулиці Лаврутіна стався вибух у дворі 16-поверхового будинку. Загоріло 7 приватних автівок. Вибуховою хвилею пошкоджені вікна і також балкони з 1 по 15 поверхи. Людей з одного під'їзду евакували. Загиблих, слава Богу, не виявили. Потерпіли попередньо з легкими ушкодженнями. В цілому ситуація в місті зараз контрольована. Всі об'єкти критичної інфраструктури працюють. Громадський транспорт не їздить. Підземні станції метро працюють виключно як укриття для людей. Лікарні столиці працюють в режимі військового часу. Приймають як тих, хто сам звертається за екстреною допомогою, так і тих, кого привозять швидкі. На сьогодні центри переливання крові забезпечені компонентами крові. Найбільша потреба в донорах з негативним резусом. Прошу всіх, хто може долучитись і стати донором, після закінчення комендантської години кров для поранених можна здавати в центрах на вулиці Петра Запорожця, 26 та на вулиці Максима Берлинського, 12. Також Київ створює гуманітарний штаб для допомоги киянам, які її потребують. Зараз ми опрацьовуємо логістику і найближчим часом оприлюднено контакти для збору допомоги і волонтерів. А також інформацію про те, куди звертатись тим, кому потрібна допомога. Я прошу всіх зберігати витримку і залишатись вдома або в укриттях. Військові, поліція, Нацгвардія, тероборона і добробати захищають наше місто. Я вдячний всім киянам, бізнесу, які хочуть або вже оголосили допомогу тим, хто може в цій ситуації допомогти, аби Київ вистояв. Разом ми вистоїмо. Розуміємо, перемога буде, але буде тільки в боротьбі. Буде перемога, тому що з нами армія, з нами тероборона, з нами справедливість. З нами Україна. Слава Україні! І слава кожному, хто небайдужий, хто захищає батьківщину.